Поможе Василь Вірастюк, спортсмен, володар титулу «Найсильніша людина світу». Він з нами зараз на зв'язку. Пане Василю, добрий день. Доброго дня вам. Хочемо від вас почути, як можна цікаво провести вихідні. Є у вас така ідея. Розкажіть нам, будь ласка, як в Києві, що відбуватиметься цими вихідними? Є у нас захід на цих вихідних, які ми будемо проводити вже втретє. Він відбудеться 7 вересня, саме завтра. Відбудеться він на території X-парку або ж Муромець-парку. Це в районі Південного мосту, Північного мосту. В районі Північного, тобто бувшого Московського мосту. Розпочнеться захід до 11 години, вхід вільний, тому приходьте всі обов'язково родинами. Так як буде величезна програма, яка розрахована і на дітей, і дорослим також буде цікаво. Я можу коротенько почитати, що саме буде в програмі фестивалю. Ще раз кажу, що розпочнеться о 11 годині. В програмі встановлений групп національних рекордів. Сергій Конюшок буде намагатися протягнути 5 фур, загальна вага 42,500 кілограмів. 42 тонни 500 кілограмів. Заряд позитиву та видовище протокола шоу від постійного нашого ведучого Андрія Джиджули. Фінал Кубку України зі стронгменів, це те, що проводить вже безпосередньо наша федерація стронгмена України. Буде дуже цікаво, я думаю, дітям подивитися на Wood Art Fest. Відомі скульптори виріжуть 2-метрові дерев'яні скульптури казкових героїв. Бензопилно вони будуть це також робити. Також в програмі фестивалю буде зірковий футбольний матч, а також дитячий футбольний матч буде приймати участь ФК «Маестро». Це ви знаєте, співаки, актори, які зібралися в команду футбольну. Ось будуть грати. Будуть грати на одному полі. Проти них буде збірна організаторів цього фестивалю. Також обіцялися прийти гравці, існуючі гравці футбольного клубу «Динамо», підтримати цей футбольний матч. Також для дітей буде цікаво, тому що будуть казки та билини від відомого казкаря Сашка Лірника, ну і так далі. І, звісно, спорти, різноманітні локації для дітей. Також буде цього достатньо. В кінці фестивалю це вже буде під вечір, під завершення, буде виступ декількох відомих груп. Ну і хедлайнером фестивалю буде група номер 482. Дуже вам дякую за такий анонс. Василь Вірастюк, спортсмен, володар титулу «Найсильніша людина світу», з нами був на зв'язку. Розповів, як можна цікаво і корисно провести вихідні. Отака от нотка позитиву на сам кінець. Інформаційний день, звісно, не завершується. О 12:00 дивіться новини, після того повернемось.